Часы пустить. Пара большая. Поехали. Всім привіт та слава Україні! Я Дмитро Антонов і ви на моєму авіаційному каналі. В Києві почалася зима. Падає сніг. Трохи прохолодно, мінус 3 градуси. А позавчора було 10 градусів плюс. І це біля мого дому, оця ялиночка. Це дуже така визначна ялинка, яку я посадив за 5 днів до початку повномасштабної війни. Ну, потрохи росте. Так що будемо сподіватися, що все буде добре. Так, на вулиці трохи прохолодно, а я продовжую розповідь про Український музей магнітного запису. Це унікальний музей, я вже про нього розповідав, але є продовження. Тому про все по порядочку. Минулому році, у жовтні, мене запросили до научно-дослідного інституту електромагнітних приборів на святкування 65-ї річниці від дня створення цього музею. Так, він був створений у 1959 році. Ми зустрілися з ветеранами цього підприємства, поговорили, подивилися на всі ці корпуси, які раніше були наповнені тисячами робітників. Зараз, на жаль, цього вже нема. І подивилися музей. А потім було ще одне була презентація книги Олександра Петровича Провозіна. Він директор музею і він замісник директора інституту. І він презентував свою книгу про магнітний запис і його участь в космосі. Це дуже гарна книга, ви її бачите зараз на заставці. І на презентацію ми пішли до політехнічного інституту. Було багато цікавих людей. Я познайомився з деякими. В описі до цього відео буде посилання на цю подію. І саме тоді, коли ми всі разом, українські керівники різних підприємств, ви можете подивитися, хто був присутній на цій презентації, всі сказали однозначно, музей треба зберегти. І ми почали це робити. В чому питання? Олександр Петрович сказав, що інститут був акціонірований, став акціонерним товариством ще доволі давно. Але зараз він говорить, підходить час, що можливо, і це дуже така вирогідність дуже велика, що перестане існувати цей інститут. І зараз залишилося не більше, ніж 50 робітників на цьому підприємстві, але підприємство має дуже гарний музей магнітного запису, його треба зберігати. У цьому році ми активно почали шукати інвесторів, спонсорів, хто зможе вкласти гроші і зробити так, щоб цей музей існував. І я впевнений, що в нас це виходить. І вже є дуже гарні контакти, з якими ми співпрацюємо, з людьми. І є велика надія на те, що музей буде збережений. Музей обов'язково буде збережений, але треба так, щоб він був доступний до всіх українців і всіх охочих, хто бажає подивитися. Чому я опікуюсь цим питанням? Тому що я у цьому інституті вперше був ще в середині 1970-х років. Там працював мій батько Віктор Іванович Антонов. Він керував цим інститутом і був генеральним директором об'єднання. Це об'єднання «Маяк» називалось. Тобто в нього входив інститут і завод «Маяк». Завод «Маяк» – це серійний завод. Він робив всіляку техніку, в тому числі битові магнітофони «Маяк», наприклад. Всі про них пам'ятають. А научно-дослідний інститут робив всякі розробки і дуже багато речей, наприклад, для космосу.
І це нам треба зберегти. Ми шукали, знайшли таких людей, вони взялися за цю роботу і будуть допомагати нам. І нас помітили, і говорять, раз ви займаєтесь таким важливою справою, нас вирішили відмітити, що ми ентузіасти. Це команда наша, всі 3 людини, і ми були нагороджені орденами. Я був нагороджений орденом за розбудову України. Заслужені нагороди. За розбудову України Антонова Дмитра Вікторовича. Дуже дякую. 2 слова. Головне, що нас почули. Нас почули, і інститут, музей інституту буде обов'язково збережений. І на врученні було сказано, що це саме за розбудову, за мою активну позицію як громадянина України, за мою громадську діяльність, за волонтерство, за допомогу Збройним силам. А наразі за допомогою Збройним силам ви подивитесь невеличкий сюжет. Ще це прийшла від Збройних сил ще одна подяка. Дякувати Дмитру Антонову за допомогу у придбанні необхідного нам обладнання. А всередині цього ящичка ми маємо те, без чого дуже важко буде працювати. 4 захищених планшета. Також 2 захищених планшета і також 2 захищених ноутбука Dell. В дуже гарному, задовільному стані. Хочемо подякувати від нашого підрозділу за цю допомогу і побажати всього найкращого. Слава Україні! Героям слава! А в описі до цього відео ви ще зможете подивитися невеличкий сюжет про організацію, яка займається розробкою, виготовленням українських орденів. І можете побачити, як це відбувалося все, і побачите наше нагородження. А я від себе ще покажу трохи. Разом з нами були нагороджені ще видатні люди, українці. І такий невеличкий теж відеосюжет, який я знімав сам. Молодь нас виведе вперед. І тому нашу молодь, Денис Загорський, я хочу його нагородити, бо він не так давно з'явився на нашому горизонті, але він досить самовіддано служить науці. І щоб це було гарно, ми це хочемо відмітити. А чого не вистачає? Не вистачає того, щоб 3-я людина була з нагородою. Так що будемо мати активну життєву позицію, будемо боротися і обов'язково будемо перемагати. Тому що Україна інакше не може. Ми переможемо. Слава Збройним силам України! Слава Україні! І смерть клятущим ворогам! Вас прошу не перемикатися, тому що у наступних відео буде дуже багато новин і цікавостей про мою діяльність, про мою роботу. Так що залишайтеся на зв'язку. І обов'язково далі буде. До побачення!